Терористи на сході продовжують обстрілювати позиції сил АТО. Напередодні російські найманці з Градів намагалися знищити танкові дивізії, що стоять неподалік Щастя, але не вийшло. Чути вибухи і в Донецьку. Снарядами пошкоджено цех, завод «Точмаш» та знеструмлену шахту імені Засядька. Загалом не працює 36 трансформаторних підстанцій. Більше про ситуацію на сході дивіться в наступному матеріалі. На Донеччині режиму тиші терористи, які раніше не дотримуються. У робочій групі, яка і створена для контролю вогню в зоні АТО, нам назвали кілька причин. До кінця не врегулювано, тому що є безконтрольні, неподконтрольні підрозділення тим силам, які є в ЛНР і ДНР. Зараз проводиться відповідна робота для того, щоб взять под контроль эти подразделения. Стороны взаимно обвиняют друг друга. Что вы первые начали стрельбу? Кто это третья неподконтрольная сила и почему боевики не припиняют штурм Донецкого аэропорта, представник террористической ДНР отвечать просто отмовился. Я без комментариев давать не буду. На передовій ситуация загострюється. Наши військові біля Дебальцевого отримали підтвердження. В районе села Фащівка боевики стягують технику и готовятся до наступу. Причем атаку уже начали по фланговых блокпостах Української армії в районі села Нікішине. Свозять туди танки. Т-90. Т-90. Потім десь по железній дорозі тепловоз. Не тепловоз, а этот, дизель. Притащив. 4 градуса вигрузилось. Недавно по штабу влупили. Люди їздять, розказують. Їм надоело це все. Ці приїжджають, грабять їх тільки і все. І нас стріляють. Водночас бойовики воюють і між собою. Так звані донські козаки проти російських найманців. Зараз пішли ДНР, вже під'єднуються до нас з нашими силами, щоб вбити росіян. Та кожен вечір чути. Починається війна. У них. Бо якби у нас, то нам передають, що там наш квадрат чи не наш квадрат. А так вони між собою луплять один одного. І попри загострення ситуації, тут на передовій не забувають про радісні події. В одного з бійців народився первісток. У відпустку щасливого батька поки не відпускають. Ні закону такого, щоб відпуск відпускати. І не вистачає водіїв. Да. Не вистачає того, що повинен залишатися тут. Передаю привіт жені Алі, сину, щоб був здоровий і знав, що у нього такий гарний батько. Ольга Сас, Андрій Лащ, Ірина Баглай, телеканал «Інтер».